Ми були налаштовані, що син з'явиться у 23-му році, що саме буде козирог-зайчик, тому домовлялися, що хоча б до 1 січня давай вже доходимо, ну і доходили. В обласному перинатальному центрі Анастасія Іваненко з Полтави тримає на руках сина. Хлопчик народився 1 січня, його планують назвати Михайло. Вагітність вона доношена, рівно 38 тижнів. Син вирішив, що потрібно народжуватись в срок, більше не чекати. 1 січня в перинатальному центрі відбулися одні пологи. Першим в цьому році народився хлопчик. Вагою 3 кілограми 500 грам, зростом 51 сантиметр. Це були фізіологічні пологи, мама та малюк. Почувається задовільно. Торік, 1 січня, у закладі народилося двоє дітей, а в Полтавській центральній районній лікарні у перший день 2023 року народилась дівчинка. Моя красоточка, моя любима, моя принцеса. Дитину назвали Соломією. Її народження чекали всередині січня, каже мама. Родина проживає у селі Розсошенці Щербанівської громади. Народила я 10:30, пологи пройшли дуже хорошо з тим учетом, що в мене рубець на матці, я родила сама, неочікувано взагалі. Тобто, ну, до останнього я не думала, що я буду народжувати. Це все трапилось буквально за лічені години. Пологи пройшли фізіологічні, дівчинка народилася здорова, вагою 3 кілограми 50 грамів, зріст 51 сантиметр. Пологи були швидкими, гарними, жінка і дитинка здорові почувають себе чудово. Торік, 1 січня, у Полтавській центральній райлікарні новонароджених не було. Ела Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, новини, Полтава.